This is video for the second round in street workout. It's made by Barstylers Komorowski team, special for the street workout runs application. These assholes. We want to make video about these assholes. Ты что хочешь сказать? Він, короче, задовбав цими зйомками і почує ці відео. Він не може оприділитися ніяк оце. Бачите? Взагалі, нема сенсу. Понимаєш, я знімаю себе і знімаю ще себе на фоні себе. Себе на фоні себе. О, отак. Да. Погано видно. О.